У російському Барнаулі загорівся алтайський шинний комбінат, який, зокрема, як я вже сказала, виготовляє шини для військової техніки, а також для авіатехніки. Пожежа, як повідомляють російські ЗМІ, почалася близько 5 ранку. О 10 місцеві пожежники заявили про те, що нібито локалізували вогонь на площі 1000 квадратних метрів. Гасіння ускладнено низькою температурою, як там повідомили, і сильним задимленням. Щоб розуміти наслідки пожежі, заявляють про те, що там взяли участь 110 людей, рятувальників, а і також 33 одиниці техніки. Під час пожежі з будівлі комбінату, повідомляють російські ЗМІ, врятували 3 осіб, вони не постраждали, про загиблих не повідомляють. І місцева прокуратура, як там заявили, вже проводить перевірку і намагається встановити ось такі причини пожежі. А я нагадаю, що, масштабна пожежа сьогодні вночі трапилася і в російській столиці, безпосередньо в Москві, і там повідомлялось про те, що вогонь зайнявся на території 5000 квадратних метрів. Відомо було про вибухи і обвалення, зокрема, на цій території. І це якраз і ускладнювало можливість ліквідації пожежі. Також стало відомо, що одна людина загинула внаслідок цієї пожежі в торговому центрі Хімки. І відомо про те, що там 70 людей і 20 одиниць техніки ліквідовували цей пожар. І от, зокрема, ми і бачили кадри цієї пожежі масштабної, яка трапилася в Москві, в російській столиці. Тому от бачимо, що вогонь шириться територією Мордору і, охоплює нові міста і розширює, так би мовити, свою географію.